В ефірі новини про нерухомість. Сьогодні у програмі. Ще один крок до полегшення нашого життя. Віднині можна отримати ліцензію на будівництво, просто сидячи в офісі. Ідея забудувати Рибальський півострів у столиці нікуди не зникла, але тепер забудовники отримали офіційний дозвіл. Створення ОСББ сприятиме розвитку бізнесу. У цьому запевняють чиновники. Але давайте називати речі своїми іменами. Податок на розкіш. Скільки, за що та хто має платити? А також розповім вам цікавеньке про старовинний будинок в Індії, який постав з руїн та перетворився в готель. А також дізналась, яке лихо може спіткати столицю Китаю. Життя потроху стає простішим, або просто конверти на пошті закінчились. Ну, принаймні, представники будівельної галузі тепер зможуть оформити ліцензію на будівництво в електронний спосіб. Вже зараз можна спробувати отримати необхідний для процесу господарської діяльності документ легко і просто. Принаймні, таке заявляють розробники проекту. Висновки ж робити, звісно, лише нам з вами. Достатньо лише зареєструватись в електронній системі edabi.go.ua, а також на єдиному державному порталі адмінпослуг послуги.go.ua. І сьогодні разом з Держархбудінспекцією ми робимо черговий дуже важливий крок та презентуємо нову електронну послугу у дуже важливій будівельній сфері. А саме ви можете вже бачити на екрані, як виглядає онлайн-форма документів на ліцензію, яку зараз зараз будуть колеги демонструвати її тестове заповнення. Це перша в Україні електронна ліцензія, яка буде повністю надаватися в електронному вигляді, і це точно не остання ліцензія. Я сподіваюся, що дуже скоро бізнес та громадяни відчують значне полегшення. До цього всі документи на отримання ліцензій можна було подавати лише в паперовому вигляді особисто або ж поштою. Та на сьогодні електронна форма вирішення адміністративних питань, як то кажуть, присутня в усіх цивілізованих країнах. Або, кажучи простіше, це вимога Євросоюзу. Тому, сподіваюсь, і в Україні такий спосіб матиме не лише теоретичне, але й успішне практичне застосування. Розширяємо житловий фонд столиці. Детальний план забудови Рибальського півострова затверджено. Земельна комісія Київради підтримала проект перепланування півострова житловими будинками. Як відомо, саме зміна з офісно-адміністративної стратегії на житлову і вплинуло на позитивне рішення депутатів. Адже питання забудови цієї частини Києва піднімало ще за часів космічного мерства Леоніда Черновецького. Тоді на цій території планували втілити проект «Київ-Сіті», перенести туди адміністративний центр міста та побудувати висотні бізнес-центри. Але проект так і не було затверджено. Та до сьогодні Рибальський півострів є ласим шматком для забудовників. І згідно нинішнього проекту ДПЗ, впродовж наступних 5 років тут має з'явитися 95 мільйонів квадратних метрів житлової площі, де може розміститись близько 20 тисяч громадян. Втім, повний старт втілення проекту, на глибоке переконання експертів, настане ще не скоро. Через відсутність комунікації з прилеглими територіями випливає велика кількість недопрацювань. Окрім того, проєктанти не врахували розташованої поряд ТЕЦ-2, котра вимагає відокремленої охоронної зони. І це далеко не весь список непродуманих моментів. На сьогоднішній день 35% жителів уже визначилися з формою управління своїми будинками. Принаймні у цьому впевнені в Міністерстві регіонального розвитку. Громадяни або обрали ОСББ, або вирішили залишити тих самих виконавців, котрі були до того. Якщо жителів влаштовує ЖЕК, потрібно просто усім зібратися та одноголосно прийняти це рішення. Щоправда, наразі документальне оформлення таких договорів у розробці. Найближчим часом Кабінет міністрів обіцяє розглянути проект постанови затвердження такого договору надання послуг. Та не до кінця відомо, наскільки прозорою та чесною буде процедура вибору керуючої компанії місцевими органами в разі невизначеності жителів. Досі невідомо, яким чином відбуватимуться конкурси компаній і хто взагалі братиме в них участь. А головне, не прописано, як відмовитись від послуг компанії в разі, якщо вони вас не задовольняють. Зрозуміло одне, що цей перерозподіл ринку комунальних послуг напряму пов'язаний зі здорожчанням комунальних тарифів і небажання влади псувати свій імідж перед українцями. Адже кількість неплатників зросте в рази. І якось не по-народному виглядатиме стягування держпідприємствами боргів або
застосування жорстких методів покарання для боржників. Відключити їх від послуг неможливо, то от розробили такий механізм вибивання грошей. От. Одна справа, коли там ЖЕК комунальний почне судитися, воно йому треба, як то кажуть, це б'є по іміджу влади, тому що ЖЕК комунальний. А інша справа, коли приватна, незалежна нібито від влади компанія, яка ні до кого ніякого відношення не має, почне вибивати бізнес-борг. І, звісно ж, факт того, що місцева влада сама призначатиме керівника, наштовхує на думку про корупційні можливості. Постає питання, а чи багато представників малого та середнього бізнесу зможуть правомірно взяти участь у тендері? Думаю, багато хто зі мною погодиться, що такий багатомільярдний бізнес дуже вже ласий для наших чиновників. Ну що ж, про податок на зайві квадратні метри ми вже говорили. А тепер з'ясуємо, в яку суму він обійдеться. Адже від 1 липня діє закон про зміни податкових надходжень до бюджету. От і рахуємо. Наприклад, у вас квартира 55 квадратів та приватний будинок 250. 55 плюс 250 дорівнює 305. Вираховуємо пільгову ставку, тобто 180 метрів квадратних, залишається 120 метрів до сплати податку. Аналогічно, якщо маєте приватний будинок, то віднімаєте від його площі 120 квадратів. Якщо квартиру більше 60 квадратних метрів або дві квартири, то плюсуєте площу обох і віднімаєте 60 метрів квадратних. Тепер найголовніше – захопіть з собою калькулятор. Давайте ж порахуємо, скільки буде коштувати власникам той квадрат. Розглянемо на прикладі будинку 300 квадратних метрів. Згідно розміру ставки податку на нерухомість, беремо мінімальну зарплату, тобто 1378. Ділимо на 100 та множимо на 3% і отримуємо 41 гривню 34 копійки. Це і є вартість податку на метр квадратний. Відповідно, 300 мінус 120 дорівнює 180 оподаткованих квадратних метрів. Множимо їх на 41,34 і в сумі отримуємо 7441 гривню, 20 копійок на рік. Як бачите, все просто. Зокрема, законом передбачається введення податку не тільки на житлові квартири і будинки, але й господарські будівлі, тобто сараї, гаражі, погреби, літні кухні тощо. Розмір податку визначає місцева влада кожного району окремо, але він не може перевищувати більше 3% від мінімальної зарплати. Важливо також знати, кого цей закон не стосується. За нерухомість в зоні відчуження, гуртожитки, аварійне житло платити податок не доведеться. До того ж, згідно з законом, не оподатковується майно сиріт та одиноких матерів, які виховують дитину-інваліда. Не потрібно платити податок з дитячих садків, комунальних будівель, храмів. Особливо звертаючи увагу на храми, припускаю, що їх чисельність значно збільшиться. Дозволю собі нагадати і, можливо, трохи заспокоїти. Оподаткування проводиться лише на нерухомість, котра занесена до Держреєстру. На сьогоднішній день реєстр не заповнений і наполовину. Тому ті, хто отримали лист щастя до 1 липня, беріть калькулятор і рахуйте. Усі інші наразі, принаймні до кінця цього року, можете бути спокійні. Національна комісія з регулювання у сфері ринку фінансових послуг вирішила, що власники нерухомості, що була конфіскована банками, можуть взагалі втратити своє майно. Адже фонд гарантування вкладів фізичних осіб передає ці борги фінансовим компаніям, які надалі можуть укласти договір з ким завгодно. Тому кількість судових суперечок з перепоступками боргу може значно збільшитись. При купівлі такої квартири можуть виникнути серйозні проблеми. Якщо, приміром, у помешканні були прописані діти чи була порушена сама процедура, тому новий власник змушений буде повернути квартиру, а вкладені кошти може вимагати лише через суд. Логічно можна подумати, що квартир з заниженою вартістю побільшає. Втім, слід пам'ятати, що сир безкоштовний лише в мишоловках. Юристи наголошують, є випадки, коли покупці у договорі зазначали меншу за реальну вартість житла задля економії на податках. Однак у випадку зазначеної ситуації довести, що насправді покупець заплатив більше, практично неможливо. Фахівці порадили бути дуже уважними, купуючи заставну нерухомість. Перед укладанням такої угоди варто вивчити всю історію обраного об'єкту. 11 сантиметрів.
Багато це чи мало? Ну, коли місто, в якому ви живете, щороку просідає на ці 11 сантиметрів, то погодьтесь, це вже серйозно. Так от, вчені стверджують, що Пекін через надмірне відкачування ґрунтових вод провалюється під землю. Столиця Китаю розташована на рівнині, під якою тисячоліттями накопичувались підземні води. Буріння свердловин та викачування води, котру використовують для озеленення та сільського господарства, приводять до того, що підґрунтя висихає та подібно губці вжимається. А таких свердловин в місті та навколо налічується десятки тисяч. Дослідники переконані, що таке просідання створює неабияку загрозу для населення, адже навантаження на місто надзвичайно велике. Найбільше просідання зафіксоване в районі Чаоян, де сконцентровано чимало хмарочосів, кільцевих магістралей та швидкісних залізничних систем. Першими у зоні риску опиняються хмарочоси та транспортні тунелі. Тому, окрім забудови кожного квадратного метра, китайці тепер мають думати, як втриматись на землі. Старий новий чи новий старий, але цей будинок-готель в Делі живе повним життям. Гостей тут зустрічають традиційною музикою, національними танцями у виконанні чарівних індіанок. А нещодавно це був просто старий будинок, побудований 130 років тому, що розсипався від часу. На заваді цьому стали спадкоємці древньої нерухомості. За 10 років батько разом із сином повністю його відреставрували. Хоча масштаб робіт був не з легких, адже будинок вже нагадував руїни, стіни могли впасти будь-якої хвилини. Перші 3 роки було витрачено на фундамент та укріплення будинку. Він був практично зруйнований. Тільки-но ми його укріпили, одразу і почали реставрацію, на яку витратили 2 роки. Ну от, приміром, ось ця чудова обробка. На неї пішло 5 років. Тепер це розкішний готель з найсучаснішими зручностями, але шармом минулої епохи. Стіни з мармуру нагадують про величний Тадж-Махал. Ми замовили рікшу з вокзалу, потім просто пішли прогулятись індійськими вуличками. І тут натрапили на таку дивовижну будівлю. Це нереально красиво. Сам будинок знаходиться в одному з улюблених для туристів місць Делі, а саме неподалік соборної мечеті та древнього центрального ринку Чандні-Човк. Він був створений за часів 5-го падишаха Шаха Джахана. Саме за часів його правління було збудовано мавзолей Тадж-Махал. Сьогодні це дуже старий район. Та й Делі потроху спустошується. Власники будинків переїхали до більш нової частини міста. Тут залишилась лише торгівля. Тому власники готелю сподіваються, що їхня справа відродить повноцінне, яскраве життя в цьому районі. А наразі це були всі новини про нерухомість на сьогодні. З вами була Ірина Ратушна та команда першого ділового телеканалу. До зустрічі у наступній програмі.